Ним, але я тільки знімаю. Ми тут з Аню пористуємо. Аня запустила ефір. Окей, дякую. Куда разворачиваемся? Все, вперед, работаем! Кармазі дошвырнули на землю буквально перед нами. Це українці, таку державу вам пропонує Порошенко. Давайте голосуйте за нього, будете вишені. Ось це думка. Де ви на знаєте, кого розумієте, що Україну живе знищує? Давайте приїхати! Та що при чому тут сидіти, під машину падає чоловік? Напіхали вон людей. Пропусти кажу. Я подайте на конвойную машину. Вы что? Я адвокат. Мене вдарили зараз ваші підлеглі. Мене ваші підлеглі били. Мене били ваші підлеглі. Мене, я не буду писати заяв. Мене вдарили ваші підлеглі. Друзі, ми зараз знаходимося біля Лук'янівського СІЗО, звідки силоміць намагаються протиправно вивезти бійців торнадо невідомому напрямку. Вивозити їх не мають права, оскільки досі по них триває суд. Реально, ви, ребята, здохли. І дуже швидко, блядь. Марк. Це я знаю. Та пересилайте, вони не будуть. Щойно три автозаки з торнадівцями силою вивезли з Лук'янівського СІЗО. Був бунт, але людей, на жаль, було замало. І силовики буквально автозаками своїми силами продавили таке от протистояння.
От, що ми наразі знаємо? Сьогодні вранці з'явилася інформація, що до СІЗО завезли спецназівців для того, щоб вивозити ув'язнених бійців «Торнадо» з цього СІЗО в фактично невідомому напрямку, тобто до яких в'язниць їх можуть вести, ми не знаємо, тому що законного способу вивозити їх нікуди немає. Наразі по них триває суд, у них триває апеляція, отже вирок по них не вступив в законну силу. А відповідно і вивозити до якихось в'язниць їх не можна, тому що фактично вони не судимі наразі. Попри це, сьогодні спецназ заломився в СІЗО. Про це вдалося дізнатися, тому що вуха в нас великі, так би мовити. От, і перше сюди приїхала помічник Мосійчука, голова КВП Тетяна Близнюк. От, вона зайшла в придбанник, але на диво, не як завжди, її помічника депутата, яку зобов'язані завжди пускати в приміщення, її не пускали. Після чого через деякий час хтось з охоронців проболтався, що в СІЗО триває операція «Буря». Операція «Буря» – це так звані операції по подавленню бунту, нам уже підказали. Тобто, я дуже сподіваюся, і знаючи хлопців з «Торнадо», що просто так вони не далися, що опиралися вони краще, ніж тут на дворі опиралися люди. От, на жаль, знову ж таки, їх вивезли. От. Власне, зараз спробуємо підійти до самого СІЗО. Там уже його ніхто не охороняє. Тобто всі оці силовики, які сюди приїхали, вони приїхали тільки з метою створити коридор для транспорту, який мав виїжджати от, власне, з цих воріт. Тетяна Близнюк знаходиться зараз в приміщенні в придбаннику. Туди все рівно нікого не пускають. Так, от зараз спробуємо відкрити, але гарантій дуже мало. Бачите, двері закриті за старим звичаєм, і там тримають, власне, уже в незаконному ув'язненні тримають Тетяну Близнюк, помічника депутата. От. Беркута роз'їжджається вже поступово. Наразі завдання – дізнатися, куди саме вивезли торнадівців. Тобто це у нас на порядку денному. Тому що ми знаємо, що схожа операція відбувалася до Революції Гідності з нині народним депутатом Мосійчуком, якого утримували в СІЗО по справі васильківських терористів. Тоді так само до рішення суду його протиправно вивезли за Київ у в'язницю, тобто тримали як засуджену особу, не засудженого його. Там йому страшно підірвали здоров'я, справа була взимку і його добами тримали в автозаку на вулиці, тобто він собі ледь не повідморожував кінцівки. От. І тут можливий такий казус, от бачите, власне, чим користувалися мусора зараз проти натовпу, чого взагалі робити не можна. Це все М-ки, це мінтівські газові балончики, щоб в разі чого не виникало підозри, що якісь активісти когось газом труїли. Ніякі це були не активісти, тому що видно, що міліцейські балончики валяються. От. Ну і повернемося до ситуації. Тобто тут так само, швидше за все, колонії, по яких розвозитимуть торнадівців, будуть усілякими розитись їх приймати. Тому що, по-перше, нафіг їм ці проблеми. По-друге, неможливо законно оформити документи на таких ув'язнених. І я думаю, що порушення їх прав і свобод буде ще не одне. І, власне, треба з цим щось робити. От. Ми бачимо, що біля СІЗО вже на прохідні стоїть декілька адвокатів. От, їх не пускають. От, двері закриті, тобто по іншим в'язням, на честь цього заходу, порушується право на захист також. От.
До речі, тут знаходиться адвокат Андрій Даманський. Може, він нам прокоментує правову складову. Вітаю. Може, ви нам прокоментуєте, чи мають право незасуджених вивозити з СІЗО, чи на яких взагалі підставах могла відбутися оця акція? На жаль, я не знаю, що відбулося. Ми тільки можемо зараз гадати, бо ніякої інформації зовсім немає. Тобто, якщо є типування чи кудись перевезення, тобто на це повинні бути відповідні, ну, це може бути напевні слідчі дії. Наприклад, це може бути, може, їх доставляють до суду для якоїсь слідчої дії. Але адвокати мають бути в курсі? Адвокати зобов'язані бути в курсі. І адвокат повинен бути. І зараз будемо з'ясовуватися обставини, поки що не можу нічого коментувати, тому що в дійсності те, що тут відбувалося, це було те, що я спостерігав, коли підійшов, оскільки я був у справах тут поруч у слідчому управлінні і почув галас. А галас почув не лише просто, а зрозумів, що деякі з поліціянтів розмовляли і вважали, що тут повинна робити провокація. А провокація, це відповідно, я розумів, що це буде кількість правозахисників або кількість громадськості, які обурюються певною поведінкою, їх просто потім у нас будуть нові справи якості непокори співробітників поліції. Я зрозумів, так, це Андрій. Дякую. Ну, будемо спробувати ще прорватися до Тетяни Близнюк, яку досі тримають в придбаннику, але, по-моєму, це безсенсово. Тетяна Близнюк. Ні вийти, ні зайти в СІЗО вона не може. Її просто там тримають. Не знаю, ми спершу подзвонимо, потім ще постукаємо. Тут що? Тут тиша. Там жіночка є, звісно. А тут уже все розійшлося, і тут одна адвокат з документами зараз чекає. Зараз я зніму, що там відбувається. Сьогодні виняток зроблять, пізніше будуть відпускати. Сидить жіночка і не хоче відпускати помічника депутата звідти. Помічника депутата... Так, вибачте, фокусування на стрімі дуже ідіотське, тому... Якщо що, ота от зелена фігура з глімою... Да, да! Привіт! Що, ти уявляєш собі, оце от квадратик метр на метр, він розпечений за... до температури якихось 50, ми тут з Катрусею просто кончаємося. Вас не випускають, їх щойно вивезли? Правильно, я те, що вивезли, ми це бачили. Нас і не, ніхто не прийняв, але нас і не випускають. Да. Чи операція? Може бути ще щось більше? Ну, і це, і Беркут роз'їхався, і автозаки виїхали. Розпорядження, ну, може, ми постукаємо тоді? Абсолютно ніяк. Друзі, якщо на стрімі цього не чутно, от щойно Тетяна Близнюк сказала, що власне цей придбанник, в якому її отримують, зараз розпечений просто там до температур лютих. От, а торнадівці вивезли, але все рівно керівництво СІЗО наказало черговій її не випускати. Тобто їх і не пускають в СІЗО, хоча зобов'язані, і не випускають з будівлі. До речі, тут ще одна машина перекриває дорогу, можливо, це спецназівський автобус. Що ми бачимо? Бачимо ще газельки. От, от така от. Так. Санда, з усіх боків тиша. Що ще цікаво, що, знаєте, існує така хвороба – Стокгольмський синдром. Тут присутні ми, які приїхали підтримати людей, чиї права порушуються. І тут є інші люди, чиїх права теж порушуються. Що пропонують інші люди? Не сваритися з адміністрацією СІЗО, бо ті обідяться і нікого взагалі не пустять. Власне, ну, так називається стадо, бидло, я не знаю. От будемо чекати. З придбанника досі не випустили помічника депутата.
власне, після сьогоднішнього незаконного вивозу торнадівців, схоже, в сезоні добір по в'язням, і вирішили набрати ще кимось. Або крикливою згодою. От. Зараз спробуємо познімаємо ще, що там діється. От. Друзі, якщо є змога, до речі, така, затегайте, будь ласка, дуже прошу в коментарях під цим відео Масійчука, тому що ну, у мене зараз змоги йому зателефонувати немає, і, ймовірно, він не знає, що його помічник знаходиться в заручниках. От. Тому, якщо маєте змогу, затегайте його, будь ласка, ну, щоб він був в курсі. Або просто відпишіть йому, що наразі адміністрація СІЗО наказала не випускати з СІЗО його помічника, яка прийшла провести перевірку. Тобто її і не запустили, і не випустили, її тримають досі в придбанніку. От хоче заїхати ще одна машина поліції. І за рогом ми бачимо, що ми бачимо кілька машин і ще одну конвойну машину, ще один автозак. От. До речі, от так маркують, наскільки я пам'ятаю, саме СІЗОшні машини от самотка. Ймовірно, не всіх вивезли просто. Тому що зазвичай з такими понтами в СІЗО автозаки не заїжджають саме мікроавтобусами броньованими т.д. і т.п. Зараз подивимось, власне, що тут. Тут досі закрита брама. Сергій, не знаю, хто там пише про гранати. У мене чомусь відображаються не всі коменти. От, тому, ну, але якщо хтось пропонує, то, так скажу, ініціатива любить ініціатор, друзі. Не пропонуйте те, що самі не робите, іншим. О, зараз тут біля СІЗО є Лілічка Сулейманова, власне, яка дуже багато опікувалась торнадівцями в цей весь час. Зараз. Не знаю. Санкції я не знаю, ніхто не отримав ніяких санкцій. Незаконно. Руслан мені повідомив, що незаконно намагаються вивезти. Після цього я повернула назад, стала скликати людей. Після цього вже почався штурм. Ці автобуси, які стояли тут, в багатій кількості їх відігнали, але відкрились ворота, заїхала таких, от таких от машин здорових, да? Типа Volkswagen, ще щось, заїхала штук 8 і штук 50 забігла в цивільному, в балаклавах, з зброєю, з дубинами, з кіками. Вони побігли туди за цими машинами. Потім там почався штурм, їх труїли газом, кидали гранати, їх все ж таки вивезли з СІЗО, не дивлячись ні на що. Але в останній машині їхав Руслан, його вже тримали, але його ламали, він кричав, що його ламають і вбивають прямо в машині. Це катування чистої води, яке створює наша влада зараз. Куди їх вивезли? Ніхто не знає, ні адвокати, ні правозахисники. Ні депутати, ніхто не знає. Якщо їх вивезуть зараз в ДНРи, вони потім узаконять і це. А чому ви думаєте, що їх туди вивезуть? Наша влада схибила вже давно. Вона засуджує полковників ЗСУ, вона засуджує всіх, хто воював. Не знаю. Вона розстрілює всіх. Вона розстрілює всіх. Вони стріляють в того. 8. Закрита всередині. Власне, от що маємо. Сьогодні ясно було, що це було викрадення для того, щоб невідомого напрямку вивезти. І те, що відбувалось тут на місці, тобто
всі бачили, що вони крадькома, то з одної двері входу, то з іншого, але щоб не було на камери, не попадало. Потім вирішили нагнати сюди спецназ, гвардію і вивезли. Ми зараз не володіємо ситуацією, куди їх вивезли і для чого. Скоріш за все, із-за того, що справа розвалилась повністю і ніяк не можуть почати слухання з апеляції по суті, так як немає нічого, і ті ж самі постраждали, навряд чи сюди вже приїдуть. Крім того, різні два місяці вони сидять без рішення суду. Їм треба було щось робити. Скоріше за все, на сьогодні відкрили ще якусь справу в якоїсь області. Може в Маріуполі, може в Донецьку. У нас популярно зараз. Вирішили перевезти туди на якесь засідання. Тобто за старою звичкою, коли розвалюється одна справа, да, відкривають іншу, а то закривають. Да. Щоб не випускати. Стандартна практика, на жаль, це дуже ймовірний сценарій. А невідомо взагалі, в якому стані їх вивозили? Тому що кажуть, що їх били. Ми бачили, що навіть хтось трим з камери вбив. І ми бачили, що вони забарикадувались, яким чином уже потім їх сюди викурювали, це вже там було знає. Щодо викурювали, що нам сказали, що, можливо, використовувався газ та світошумові гранати в умовах закритих і погано вентильованих камер СІЗО. Ви можете уявити, в якому стані були тернадівці перед тим, як їх вивозили, і, власне, які штани влаштували. Потім. Так, де, блядь, начальник йобаний нагуляний? Де він йобаний? Власне, тут тиша. Тут ніхто не може зайти. Ні адвокати, ні родичі, тобто принципово нікого не пускають, при тому, що ми знаємо, що всіх вивезли. Можливо, підчищають сліди, тому що, ну, певно, і камери торнадівців були значною мірою ушкоджені оцим от штурмом. Там може бути і кров, і все, що завгодно, і цього просто дуже не хочуть показувати правозахисникам. Хоча, я вам нагадаю, що згідно норм КПК, помічника депутата, взагалі без ніяких попереджень, повідомлень і так далі, тому подібне, зобов'язані одразу ж пускати за першою вимогою до будівлі СІЗО, показувати будь-які камери. Ну, єдине, що обмежений він певною мірою в спілкуванні з арештантами. От. От. Оця от будка, власне, оце от є один з адмінкорпусів. Він далі продовжується там. Тут тримають Тетяну Близнюк. Не випускають незрозумілих причин. Температура там жахлива в приміщенні. От. Але адміністрації потяг, тобто тут установка на познущатися. Ладно, друзі, я закругляюся, власне, з цим стрімом, щоб всі могли побачити, власне, початок. Початок стріму був доволі гарячий, фактично, з самого початку беркути почали штурмувати людей і таранити автозаками натовп, який перешкоджав протиправно вивезти тернадівців з СІЗО. От, а в разі, якщо будуть якісь новини, або ми все ж таки зможемо побачити Тетяну Близнюк, то ми включимось, візьмемо коментар. Дякую всім.